За що я люблю Миколаїв? У кожного свої причини любити наше дивовижне місто. Хтось любить Миколаїв саме таким, яким він є, з його чеснотами, недоліками, з його нововведеннями. Любить його за водні простори та за міські степи. Якщо ви думаєте так само, або у вас є свої причини любити Миколаїв, надсилайте свої фото та коментарі до них. Про те, як саме і за що ви любите наше місто. Спеціальний конкурс оголошує програма «Новий день» до святкування Дня міста. Чекаємо на ваші відповіді у нашій спільноті, соціальній мережі ВКонтакті та на Фейсбуці. Миколаїв подарував кожному з нас безліч моментів і емоцій, які ми переживали разом.